Вітаю! З вами Анастасія, команда впровадження Сервіо. Якщо ви бажаєте швидко зареєструвати документи в кабінеті податкової для налаштування програмного фіскального реєстратора, то це відео саме для вас. Для цього вам потрібно посилання на електронний кабінет податкової, електронний ключ компанії або підприємця та пароль від електронного ключа, а також сертифікати від електронного ключа. Входимо до електронного кабінету, обираємо ЦСК, в якому створили ключ. Обираємо ключ, вказуємо пароль, переходимо до реєстрування. Насамперед потрібно перевірити, чи зареєстрований об'єкт оподаткування, на якому планується використання ПРРО. Перевірити це можна у розділі «Облікові дані платника», вкладка «Відомості про об'єкт оподаткування». Якщо точка продажу зареєстрована, переходите до другого пункту. Якщо ні, то переходимо до розділу «Ведення звітності» та натискаємо «Створити». Заяву ми відправляємо до того ДПІ, де зареєстрована компанія або підприємець. Знаходимо запит, повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться діяльність. Форма номер 20 ОПП. Обираємо код ТПІ «Створити». Перший, другий розділ заповнюється автоматично, тому ми переходимо до третього розділу. І якщо опустимось у самий кінець, то можемо побачити пам'ятку для заповнення розділу 3. Тут код ознаки надання інформації. Тут ставимо відповідно до значення таблиці, так як у нас первинне надання інформації, ставимо цифру 1. Тип об'єкта оподаткування ми обираємо з довідника і обираємо той тип, на якому у нас планується використання ПРРО. Наприклад, якщо ми ставимо ПРРО до готелю, ми не можемо тут обрати авіакасу. Ми повинні обрати саме готель. Наш тип оподаткування – це офіс, тому ми обираємо офіс. Найменування об'єкта підтягується автоматично, але ви можете його змінити. Ідентифікатор – об'єкт оподаткування. Це числове значення, яке складається з коду типу об'єкта оподаткування та внутрішнього ідентифікатора. Тобто ми беремо три цифри тип об'єкта оподаткування та внутрішній код 5 цифр. Територія територіальної громади, де знаходиться об'єкт оподаткування. Тут ми також маємо довідник. У назві можемо знайти наше місце, область, населений пункт та район. Місце знаходження об'єкта оподаткування. Тут ми заповнюємо тільки вулиці та будинок, бо район та область вказали в попередній табличній частині. Вулиця. Розділ 9, 10, 11 та 12 зазначається тільки цифра відповідно до значення. Ми можемо опуститись у самий низ і подивитись, які є числові значення. Тобто 1 – це будується, готується, 2 – експлуатується, тимчасово не експлуатується. Ставлю, наприклад, тут 3. Вид права на об'єкт оподаткування так само є тут цифри. Тут ставимо галочку, якщо є реєстраційний номер об'єкту оподаткування. Коли ми заповнили усі дані, натискаємо «Перевірити». Податково перевіряє на заповнення обов'язкових полів. Наш документ перевірено, ми можемо його зберігти, підписати. Коли ключ буде підписано, ми можемо і надіслати цей документ. Після того, як податкова нам твердить та погодить наше повідомлення, об'єкт оподаткування буде знаходитись в облікових даних платника відомості про об'єкти оподаткування. Наступний етап – реєстрування каси. Для цього вам потрібно заповнити та подати заяву про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій. Форма номер 1 ПРРО. Для цього натискаємо «Створити». І обираємо заяву про реєстрацію програмного реєстратора. Відправляємо до ТБІ, де зареєстрована компанія або підприємець, створити. Обираємо дію, так як реєструємо, то обираємо дію реєстрація. Дані щодо суб'єкту господарювання заповнюються автоматично. Дані щодо господарської одиниці. Для заповнення цього поля нам потрібно відкрити в іншій вкладці облікові дані платника для копіювання. Нам потрібна вкладка «Відомості про об'єкти оподаткування». Відкриваю в іншій вкладці, знаходжу «Відомості про об'єкти оподаткування» і мені потрібно тільки копіювати. Ідентифікатор об'єкта оподаткування.
Це територія, назва господарської одиниці, адреса розміщення. І якщо є, назва платіжної системи. Переходимо до четвертого розділу – дані щодо ПРРО. Обираємо тип ПРРО відповідно до нашої каси. Це може бути стаціонарний, може бути пересувний, каса самообслуговування та інтернет-торгівля. В нас тип ПРРО стаціонарний. Назва ПРРО. Тут може бути вільна назва для вашої навігації, можете відписати відповідно до назви компанії або програми. Вокальний номер – це ваш внутрішній номер ПРРО, тобто якщо у вас одна каса, то ставите один, відповідно, якщо буде ще одна каса, то його внутрішній номер буде 2. Полуфіскальний номер залишаємо пустим, його згенерує податкова. У п'ятому розділі ви обираєте, чи буде працювати у вас програмний реєстратор, якщо з фіскальним сервером податкової не буде зв'язку, тобто ПРРО зможе працювати в офлайн-режимі. Підписант. Якщо у вас ТОВ і касиром буде працівник, на якого буде створений ключ, ви обираєте представник суб'єкта господарювання. Якщо ваш ФОП є касиром, обираєте тип підпису «Підприємець». Після введення усіх даних натискаємо також «Перевірити». Воно нам показує, які поля в нас не застосовані. Підписуємо, зберігаємо та відправляємо. Коли податкова погодить, ваша фіскальна каса з'явиться у розділі «Програмний РРО каси». І тут з'явиться вже з фіскальним номером. Наступним та останнім третім етапом буде реєстрування касира. Для цього в електронному кабінеті потрібно створити повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованих, удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які застосовуються в РРО. Натискаємо «Ведення звітності», натискаємо «Створити» і шукаємо наше повідомлення про надання інформації, сертифікатів. «Створити». Обираємо дату заповнення сьогоднішню і вільний номер документа. Дані про суб'єкти господарювання в нас заповнюються автоматично. Переходимо до табличної частини «Дані про осіб, яким делеговано право підпису електронних ключів». Для цього нам потрібно відкрити відповідний сертифікат. Він має збігатися з вашим ключем по серійному номеру. Також у сертифіката має бути тип використання, цифровий підпис. Як ми можемо це побачити? Ми заходимо в самий сертифікат, докладно, опускаємо самий низ, використання ключа, цифровий підпис. Тобто цей сертифікат нам підходить. Можемо одразу відкрити. Прізвище, ім'я по батькові можемо скопіювати з самого сертифікату. Або скопіювати звідси. Ідентифікатор ключа суб'єкта господарювання, де ми можемо знайти цей ідентифікатор. Для цього ми переходимо до нашого сертифікату, відкриваємо його, вкладка «Докладно» і знаходимо ідентифікатор ключа суб'єкта. Нам потрібен самий верхній, ми його можемо скопіювати. І вставляємо це поле. Тип підпису ставимо касир або старший касир. Обираємо тип підпису. Так, якщо це ТОВ і в нас є найманий працівник, який буде касиром, ми ставимо галочку «Представник суб'єкта господарювання». Якщо наш ФОП сам є касиром, ми ставимо галочку «Підприємець або керівник». Перевіряємо, зберігаємо, підписуємо та відправляємо. Після того, коли податкова прийме, ваш касир з'явиться у розділі «Програмний РРО – касири». І ви зможете перейти до наступного етапу налаштування ПРРО.